Зірки були привітними до слідчих, всміхається на брифінгу генеральний прокурор Юрій Луценко. Він сьогодні у гарному настрої, бо правоохоронці таки розкрили вбивство Дениса Вороненкова. Крім інформації, інколи потрібна ще оперативна удача. Тут вона була. А ще тіло вбивці. Хлопцеві у помітних червоних кросівках не судилося втекти з місця злочину. У його кишені знайдуть посвідчення учасника бойових дій на ім'я Павла Паршова, а також мобільний телефон. А в ньому запис розмови з ще одним виконавцем злочину – Ярославом Левенцем. Да, їдьте до мене. А що за тема? Ну, треба, Паха, ну їдьте, говорить. В натурі треба? Ну, надо, конечно. Ну, что для этого? Есть и все. Ну, ты мне нужен, ну, елки-палки. Ну, что, надо объяснять разве? Вхопившись за ниточку, слідчі отримали доступ до всього довгого злочинного ланцюга, наприкінці якого, наче вишенька на торті, ім'я замовника. Підконтрольний ФСБ, кримінальний авторитет Чурін Володимир Анатолійович. Громадянин Російської Федерації 58-го року народження, уродженець селища Терлянське Білорецького району Башкірської АРСР. Раніше судимий за зґвалтування групою осіб, квартирні крадіжки, хуліганства. Він же Тюря, він же Тюрік, він же батя, він же кіномеханік. Злодій в законі, коронований за рекомендаціями самого Япончика, один з лідерів братської організованої злочинної групи і колишній цивільний чоловік Марії Максакової, нині вдови Дениса Вороненкова. Маєте у кримінальний статус вора в законі? Вопрос не по существу. Ні, ну я все понімаю. Ну ви себе вважаєте вором закону? Ви сходите, спускаємо юрист, відповідає на цей вопрос. Ненавидів за те, що я там в своє время від нього ушла 10 років назад. Це недостатньо, безусловно, для того, щоб на території другого государства розділитися там з полковником російських спецслужб. Безусловно, він совмістив приємне з полезним. І те, що він мразь і подонок, це ми не обсуждаємо. Но те, що він мав на це указання, це теж очевидно. Максакова натякає, що втілити злочинний план кримінальному авторитету допомогла ФСБ. Про злиття інтересів двох різних світів говорить і керівник групи слідчих, які фактично і розкрили цей зухвалий розстріл. Основне завдання – преференції від правоохоронних органів спецслужб Росії. Він як злодій в законі і як чоловік, молода жінка, якого віддала пріоритет іншому мужчині, і на нього не дуже реагувала, він виконав і друге завдання вже для самого себе. Але без ілюзій, перспективи видачі Тюріна Україні ще більш примарні, ніж екстрадиція колишнього президента Януковича. Тим більше у слідчих роботи по горло. Попереду ще затримання організатора вбивства Юрія Василенка і співучасника Ярослава Левенця.